Зараз долучаємо до нашої розмови Сергія Сухомлина. Це житомирський міський голова. Доброго дня. Бажаємо вам, хоча ми розуміємо, що він далеко не добрий. В Житомирі також вночі відбувся обстріл. Наскільки ми розуміємо, зачепило пологове відділення. Розказуйте, яка ситуація в Житомирі станом на зараз? Трошки не так. Трошки не так. Поправте, так. Да, сьогодні вночі у нас було... Це фактично вчора вечором. Два авіанальоти. Спочатку був ракетний удар. Вибачте, мені там мало спав, важко говорити. Ракетний удар поблизу Житомира нанесений. Він попав біля села. Ракета влучила біля села. Воронка була глибиною близько 10 метрів. Другий удар був нанесений по нашому військовому аеропорту. І вже після цього авіаналіт, три бомби, одна на наше військове училище імені Сергія Павловича Корольова, інша просто по центру дороги серед міста, і третя бомба влучила в одноповерхові приватні будинки. Зруйновано декілька приватних будинків, на корпус нашої шостої лікарні все стоїть без вікон, без дверей. І, на жаль, загинули люди. Я був там через 15 хвилин на місці, і рятувальні служби відпрацювали, евакували людей, яких пострадало житло, розселили їх по місту. І зараз йдуть слідчі дії, прокуратура відпрацьовує це вже для Гаги. Якщо ви з нами на зв'язку, чи намагаються агресор якісь вимоги виставляти перед Житомиром, якісь умови? Які він може виставляти умови? Він вже всій Україні, всьому світу виставив свої умови. І знаєте, в нас є в Житомирі славетна 95-та бригада, і ми точно не здамо своє місто, бо вона зараз в різних частинах. Я не буду казати, де вона, але я знаю, що і цієї ночі вона дуже успішно била ворога і буде продовжувати це далі. А вже наша задача разом з теробороною і іншими військовими частинами, яких в місті і поруч достатньо, втримати місто. Як зараз працює цивільна інфраструктура у Житомирі? Магазини, аптеки? Що працює, що не працює? Працюють магазини, аптеки. Зрозуміло, що ускладнена логістична доставка товарів. Ми вчора проводили нараду, збирали всіх власників, директорів всіх мереж для того, щоб забезпечити. Бо в когось нема навіть водіїв, в когось нема пального. Для того, щоб скоординувати цю роботу, ми це робимо. Вже вчора пішли перші фури до нас приходять з Європи, і наші міста-побратими, і просто інші європейські міста допомагають зараз гуманітарною допомогою. Тому я думаю, що ми її будемо зараз сортувати, і в тому числі, якщо потрібно, відправляти в інші українські міста. Тому працюємо, інфраструктура працює, все нормально. А якщо говорити про продуктове забезпечення великих мереж магазинів, це важливо, тому що, наскільки відомо, зараз утруднений доїзд до Києва. Як в плані Житомира, там у вас все гаразд з приїздом? В Житомирі все гаразд, ми забезпечуємо місто. Дякуємо, Житомир, тримаємося разом, все буде Україна, слава Збройним Силам України. Дякую.